комісії молоді спорту та туризму. Що, по-перше, я знаю, що треба робити. Є дуже цікаві теми, наприклад, як бути спортивним інтернатом. Я маю футбольним інтернатом, яким колись були випускниками відомі то і футболісти п'ятого. Що робити з Рибінкою, спорткомплексом? Що робити із мототреком? Так? Чому в Полтаві немає штучного покриття великого, ну, я маю до повномасштабне футбольне поле? Чому далі не продовжувати і будувати майданчики в селах, яких проживають більше там 1500 людей? Тобто, я хочу. Якщо хтось просто скаже ні, тоді нехай становиться поруч від мене, давайте будемо боротися програми. Я навіть не кажу про те, що давайте будемо боротися, хто чого в цьому досяг, в принципі, говорити і в спорті також. Я просто кажу, що давайте будемо ставати поруч, як хто хоче інше, так, і будемо перемагати програми. От як буду говорити, що я як голова постійної комісії буду робити і за якими буду піклуватися програмами, і друга людина.